Перша леді США Мішель Обама продовжує свою боротьбу з проблемою дитячого ожиріння. За допомогою дієтологів та експертів з дитячого розвитку було розроблено нові стандарти харчування дітей в американських школах. Шкільне меню буде базуватися на рекомендованій фахівцями кількості калорій та обмежуватиме кількість жирів та солі, що споживають діти. Про ініціативи першої леді далі Наталя Леонова. Діти початкової школи «Парклон» раділи не від уперше побачених на шкільному меню тако з індика. Вони у захопленні від зустрічі з першою леді Мішель Обамою, яка приїхала пообідати і розповісти батькам про заходи уряду у напрямку покращення шкільної кухні. Коли ми відправляємо своїх дітей до школи, ми маємо право розраховувати, щоб їх не годували тими занадто жирними, солоними чи солодкими продуктами, яких ми уникаємо вдома. Пані Обама оприлюднила нові розроблені Міністерством сільського господарства стандарти для шкільних обідів, які подвоюють норму фруктів та овочів, зменшують вміст солі та жирів, а також вимагають використання злаків грубого помелу замість борошна чи білого рису. Нова програма має на меті подолати дві великі проблеми, які вражають не тільки США, а й решту країн світу. З 1980 року кількість випадків ожиріння в американських дітей потроїлась. З іншого боку, дві третини з 32 мільйонів у шкільній системі отримують субсидовані державою безкоштовні обіди. А це рекордна кількість за всю історію. Для тих дітей, чиї родини ледве зводять кінці з кінцями, шкільний обід є, якщо не єдиним, то принаймні основним прийомом їжі за весь день. Тому, коли ми годуємо їх їжею високої якості у школі, ми не тільки боремося з ожирінням, ми також долаємо і голод серед дітей. Нові стандарти підтримують і активісти за здорове харчування, як то дієтолог Марго Вутан. Це чудова новина. Нові стандарти – це дуже важливий крок для покращення здоров'я наших дітей. Це означає, що 32 мільйони дітей по всій країні харчуватимуться здоровими обідами у школах. Вутан каже, що ціна обідів через збільшення норми овочів та фруктів, нежирного м'яса та злакових грубого помелу зросте. Однак школи отримують на ці потреби додаткове фінансування. У довготривалій перспективі, каже вона, такі витрати виправдані. Це дуже важлива інвестиція. Ми заплатимо зараз чи заплатимо потім, тому що проблема ожиріння коштує країні близько 150 мільярдів доларів на рік. А поки учні школи «Парклон» мали нагоду пообідати з першою леді країни, діти по всій країні віднині матимуть кращі обіди у шкільних кафетеріях. Наталія Леонова, «Голос Америки».